довге дихання ранку. Brunch Time Show. Отож, ми розпочинаємо. В нашій студії Андрій Ганусич. І раді бачити тебе, раді вітати. Привіт. Навзаєм, привіт, привіт. Доброго дня. По-перше, ми вас хочемо привітати вітаємо. З Днем Прапора. І з прийдешнім Днем Незалежності України. І давай розпочнемо з такого, я би сказав, ну, пафосного, можливо, питання, але цікаво запитати. Що є для тебе незалежність? Незалежність країни, незалежність України. А незалежність – це все те, що от зараз відбувається навколо нас. Тобто це те, що визначило наше майбутнє. Це визначило навіть те, що ми зараз з вами тут сидимо, спокійно спілкуємося на будь-які теми. Це все незалежність. Незалежність – це, ну, надзвичайно важлива подія. Для мене, наприклад, свято Дня Незалежності – найголовніше у житті. Так, оскільки я людина не дуже релігійна, і для мене це справді свято. Я не особливо якось його святкую, тобто немає якихось традицій. Але це, безумовно, піднесення, це, безумовно, мурашки по тілі, коли звучить гімн, коли піднімається прапор. Як, скільки тобі було років, коли ти усвідомив, що ти соціально-політично активна людина, і що ти, ну, вважаєш за потрібне боротися за свої цінності? Мені здається, що всі діти, вся молодь кінця 80-х років, вона вся була політична. Вона вся була політично активна, тому що не можна було помічати те, що відбувається навколо тебе. По-перше, в побуті, тобто ми застали пізній Радянський Союз з його дефіцитом, з його чергами, з його відсутністю якихось елементарних речей, які навіть діти собі зараз уявити не можуть. Плюс до того, ми застали це піднесення, це от гласність, так, яка з'явилася. Почала з'являтися інформація, про яку нам в школі не розповідали. Нам розповідали про Леніна, Павлика Морозова, там, і роль комуністичної партії у житті країни, у твоєму житті. І тут ти дізнаєшся в якомусь 89-му році, що твій дідусь 10 років провів на Сибірі. Чого так сталося, що там родичів убило НКВД чи щось інше. І бачиш навколо вже людей, які ходять синьо-жовтими прапорами, тобто йдуть мітинги. І ти, безумовно, навіть мені тоді було 10-11 років, ти цікавишся цими процесами. Чому так? Дивишся телевізор. Тобто ці процеси важко було не помітити, тому ми були досить політично активними. А як воно відбувалося? Тому що от ми вже були в той час, але ми не пам'ятаємо. Нам було я особисто теж так. Не пам'ятаю, мені було 4 роки, і мені цікаво, що саме відбувалося, як взагалі люди були налаштовані, чи всі прийняли це, чи раділи, чи були ті, які не сприйняли саме становлення незалежності. Як воно відбувалося, якщо пам'ятаєте, звичайно? Я не впевнений, що всі розуміли, що відбувається, але приймали всі, тому що відчували, що це щось нове. Так, людям відкрили західний світ, люди побачили, почали трошки туди їздити, почали бачити, що там щось відбувається не так, як у нас, тобто у нас щось десь буде гірше. І це було таке піднесення, до речі, я його ще кілька разів переживав це піднесення. От в 11 років я пам'ятаю Лебедине озеро по телебаченню. Я пам'ятаю, як люди збиралися, йшли на центральну площу міста, я, правда, тоді був в Тернопільській області, у маленькому містечку. І ми з дідусем, дідусь з синьо-жовтим прапором, бабуся, всі піднесені йдуть, це, здається, це було або голодування, або якийсь страйк перед районною радою, тобто в Москві путч, і це все відбувається. Тому всі відчували, що щось має бути. Мені здається, що воно все до того йшло. Правда, і був страх. Я пам'ятаю, що це Радянський Союз, це довга, кривава історія. А референдум ти пам'ятаєш? Так. І як взагалі, ти в той момент ти ще не міг голосувати якби на референдумі, але пам'ятаєш, що ти був в той момент там прямо, от чи є в тебе якісь ось, там спогади? Не пам'ятаю, от саме власне референдум, мені здається, він був достатньо формальний, тоді було все вже зрозуміло, так? Я чомусь пам'ятаю вибори першого президента. І пам'ятаю своє власне розчарування, коли на вибори там від цієї демократичного табору, так, пішли і Чорновіл, і Лук'яненко, і всі інші. Я пам'ятаю, що моя інша бабуся збиралася голосувати за Кравчука, і я їй малий, там 11-річний, пояснював, чому цього не можна робити. Паспорт ще не забирали. Так само, до речі, як я зараз десь на виборах пояснюю, чому теж за того чи іншого кандидата не можна голосувати. Тобто це ще з дитинства це все? Ну, напевно, воно визначило майбутню професію. Ваші родичі, близькі чи друзі взагалі брали участь саме в становленні незалежності України? Чи, можливо, хтось брав участь у революції на граніті, і ви щось можете про це пам'ятати? Або хтось ділився з вами думками? Ні, ну або це, подіями? Це, напевно, все-таки родинне виховання, так? Тобто ти виростали в такому середовищі.
Революцію на граніті я пам'ятаю, як її показував по телебаченню. Пам'ятаю цих хлопців з білими пов'язками, голодування. А телебачення показувало яке? Тоді вже показувало. Угу. Тобто українське, ну, в новинах проходило, так? Тоді вже бастували і шахтарі, тобто відбувалися якісь перші мітинги. Це вже потрошки показувало. Знову ж таки, кажу, гласність. Тут не забрати, не відібрати від Горбачова, що це трошки почало з'являтися. Я чомусь пам'ятаю революцію на граніці, я був на святкуванні 10-річчя. Я дуже багато спілкувався саме з тими хлопцями. Олесь Доній, це В'ячеслав Кириленко, так, тепер нинішні політики. Ну, і вони тоді розповідали. Тоді кажу, це вже зараз Україна звикла до революції. На жаль, не знаю, чи це добре чи погано, що ми таким чином. А тоді це було щось із ряду вон виходяще, так? Я скажу нашим слухачам, що Андрій брав участь і в Помаранчевій революції, і на Майдані був з 2013-2014. Продовжуємо розмову з Андрієм Ганусичем, говоримо про незалежну Україну, про його відчуття і спогади, які пов'язані саме з подіями, які відбувалися в незалежній Україні. І давай от зараз трохи поговоримо про ті знакові події, які були для тебе особисто важливими в період незалежної України з 91-го року. Ой, мені, чесно кажучи, щось важко згадувати, тому що найвизначніші події відбуваються прямо зараз. Тобто, от, починаючи з 13-го року, тобто це кожного дня це є якась визначна якась точка, від якої залежить майбутнє нашої держави. Тобто зараз ви вважаєте, є такий пік розвитку, так? Або зараз це, мені здається, що або зараз направо, все вирішується. Або наліво. Зараз все вирішується на всі 100%. І тому воно десь трошки складно, не то, що складно, трагічно, і ми живемо в такий час. Ми вже, мені здається, от що єдине шкода, що ми настільки вже до того звикли, що ми навіть, можливо, навіть не помічаємо, що живемо в такий час. А от як ти, що би ти порадив людям зараз такий період якоїсь абсолютно медійної напруги і взагалі напруги із усіх сторін, абсолютно, які в нас йдуть прямо із усюди, як сприймати, як критично сприймати інформацію, як розуміти, що є правильно, що є неправильно, що правда, що неправда, як взагалі, ну... Оце, до речі, дуже важливо підняти проблему. Я взагалі є прихильник того, щоб, я не знаю, як назвати цю дисципліну, факт-чекінг чи якимось чином, щоб її навіть викладали в школі. Тобто у цьому масиві інформації... Критичне мислення, так і назвати. Людей треба... Критичне мислення – це однозначно. Людям треба навчитися знаходити, виловлювати правду в тому масиві інформації, яка є. Тільки так, тому що деколи... Та навіть серед своїх родичів, ніби ти дивишся, які сайти читають, яку інформацію, з яких джерел сприймають, і в тебе волоси стоють дибом, і ти розумієш, але ти тоді розумієш, чому відбуваються в нас самі такі процеси, чому саме такі результати виборів, чому от саме так відбувається, а не інакше. Тому медійна грамотність це те, що українці, ну я думаю, що це буде в всьому світі, це те, чому треба навчати мало не з першого класу. Ви як журналіст були частиною цієї інформації? Ви коли брали участь у революціях, чи ви кудись писали, чи викладали якусь інформацію, чи були суто як учасник просто подій? Чи як журналіст ви десь друкувались, можливо, десь виставляли якісь події, світлини, щось таке? У 2004 році я поїхав на революцію, так випадково склалося, власне, як журналіст. Тобто я робив репортажі з Майдану. У мене, до речі, найцікавіший був там репортаж, і ж не було мобільних телефонів, фактично, треба було виходити в прямий ефір. Я виходив в прямий ефір громадського радіо з телефонної будки. Причому це був народу на Майдані море, там чоловік 100 стоїть в черзі до будки, ти просишся, вибачте, будь ласка, якщо можна, бо я тут хочу вийти в прямий ефір, і ти прямо з телефонної це будки виходив. Це таксофони були такі, так, на картках? Так. Мені видали карточку, кажу, от такій-то годині вийдеш в прямий ефір. Оце от справді журналістика. І ти шукати... Або ж як йшли на той, як ми називали, так, білосиній Майдан. Ти познімав з себе всі помаранчеві стрічки, все інше, і ти туди прийшов і брати коментарі. І там я зрозумів, що це так. Бо коли ти, знову ж таки, живеш в такому інформаційному просторі, коли ти там скрутишся на Майдані, тобі здається, що там якісь вороги. Коли ти туди приходиш, починаєш з людьми говорити, абсолютно. А їх цінності, ти з ними спілкувався, за що вони там були і стояли за тою Майданом? Вони були привезені за гроші або там... Ну, зрозуміло. Так, це так, вони зізнавалися в цьому прямо. Але це люди, з якими можна спілкуватися. Абсолютно, на всі 100% цінності. Тут
питання цінності, а які в нас цінності? У кожного якісь, так, можливо, свої. Не, я завжди кажу, що людина виходить на Майдан, тобто я вже собі сказав 52-го, у кожного свій Майдан. Кожен виходить заради свого чогось. Комусь, хтось справді через якісь економічні моменти, він відчуває, що він хоче змінити владу, змінити речі, які відбуваються в країні, саме з економічної точки зору. Я, наприклад, завжди на Майдані за свободу. Тобто я вважаю, що якщо в країні є свобода, тобто якщо на перше місце ставиться свобода, свобода слова, свобода вибору, релігії, тобто всі можливі свободи, якщо в країні є, то вона приречена бути успішною. Якщо тих свобод немає, то... А якщо це робиться за гроші, це вже, здається мені, як на мене, це вже не свобода. Ви, я так розумію, саме під час Помаранчевої революції в Києві були, так? Так. Не в Ужгороді. Так. Чи частково і туди, і там, і там? Просто цікаво, як воно в паралелі події відбувалось. Я вже під кінець Помаранчевої революції приїхав в Ужгород. Вже останній, але це вже було зрозуміло про перемогу, тому що там вже відбувався Верховний суд. Тобто, так, я повернувся в Ужгород. Порівнювати мені важко. Можу, можливо, більше останній Майдан порівняти. От. Ви теж були в двох точках тут, так і в Києві. Тобто, почали, входилися на мітинги спочатку в Ужгороді, а потім я зрозумів, що я ж тут не можу сидіти. Якось там 3 грудня ми сіли в автобус і поїхали на Майдан, де прожили фактично місяць. З маленькою перервою. З місцевими жителями, з ужгородцями, закарпатцями. Так, з друзями, так, взяли автобус і поїхали. Ви слухаєте радіо Тиса FM. Продовжуємо розмову із Андрієм Ганусичем. І я все-таки сформулював основний меседж і тему, як ми говоримо. Ми говоримо про події незалежної України, учасником яких, свідком яких був Андрій, через його світосприйняття і через його відчуття. І давай переходимо до вже недавніх подій. Це Революція Гідності, це Майдан Незалежності. Розкажи про твою участь на Майдані, коли ти поїхав, скільки ти там був, і твої спогади про цю історичну подію. Що стало основним поштовхом, що ви поїхали все ж таки туди, в самий пік? Ну, основний поштовх був так, як і всіх. Тобто Євромайдан сам по собі проходив, тобто побиття студентів, це стало для всіх поштовхом вийти на вулицю чи своїх місць, чи поїхати. А поїхати ми просто зібралися. Ми зрозуміли, що в Ужгороді Майдан не зробиться. Так? Тобто тут потрібні люди в Києві, і ми сіли в автобус, приїхали, просто стали посеред Майдану, і що робити далі. Тоді там почали вирішувати, зв'язуватися. В результаті поставили величезний закарпатський намет біля поштамту. Ми вже почали якимось чином там жити, тобто щось робити. Тобто сформувалася якась сотня закарпатська, яка там щось готувалася, навіть були якісь навчання, ми розуміли, що можливі штурми. А ми, ну хто я журналіст, я невеликий боєць. Але коли приходили от такі от гарячі дні, ночі, так, я пригадую, 11 грудня, тобто вся палатка встала, тобто взяли якісь патики. Це взяли... перший великий штурм, так? Так, так, взяли патики і пішли вперед. Пішли, побачили натовп, теж почали тиснути, тут йшли такі качелі. Але якось люди то приходили, то відходили, і тут в якийсь момент я просто опинився перед щитами, мене приперли до щитів, і я не забуду цього беркутівця. Він так підняв, забрав шолому і каже: «Що, парень, страшно тобі?» Кажу: «Страшно». Він каже: «І мені страшно». Ну, і потім чомусь так сказали: «Ну все, у тебе і у мене буде хорошо». Це він вам так, так сказав? Так, так. Був правий? Що розуміти під «хорошо»? От трошки забігаючи наперед, хочу запитати, чи виправдав ваші сподівання Майдан? Чи маємо зараз ті зміни, на які, принаймні, ви особисто розраховували? Так. На які сподівались? Так, безумовно, я перед цим сказав так, що в мене на першому місці стоїть свобода. І, ну, наприклад, ті ж самі вибори президентські. Можна погоджуватися, не погоджуватися з результатами, але вони були чесними, тобто вони, це було виявлення громадян. А це одна із основних фундаментів успішної країни. Так? Про Януковича ми б не мали таких відкритих виборів. І так само інші, ми маємо свободу преси. Хороша вона, погана, залежить від кого, не цей, але ти можеш висловлюватися. Так, ми маємо. Тобто, як в нас є з ким порівнювати на сході. Безумовно, на сході. І от на сході ми маємо те, щоб ми отримали, якби не було Майдану. А чи підтримували вас ваші близькі і рідні в цьому виборі? Поїхати туди, просто так от жертвувати собою, ризикувати? Ну, це не, я б не казав, що це жертва, це можливо навіть не точно. Так, можливо, зараз вже, там, через стільки років ти розумієш, не жертва. Жертва – це люди, які воюють на сході, ну, тобто це зрозуміло. От, боялися, переживали, але безумовно підтримували, тому що туди треба було їхати. І я намагався там виконувати якусь журналістську функцію, цього разу
вже через соціальні мережі, тобто я щодня вів якийсь щоденник, розповідав про людей, які там є прекрасні, чудесні люди різного віку. Майдан – це взагалі настільки фантастична самоорганізація, я переконаний, що це була самоорганізація, ну, наприклад, простий приклад, зима, все вкрилось, Майдан крився льодом, всі слизько падають, і тут один хлопець починає товкти якоюсь дошкою, вибивати той лід, проходить 15 хвилин, це вже 10 людей, проходить година, і це вже 100, 200, 300 людей, це все виносять лід, знаходять мішки, пакують мішки, з того роблять барикади, ну, і от це був Майдан, це була та ідеальний кусочок клаптки України. Консолідація людей в одному пориві. Як ти думаєш, що потрібно, як потрібно діяти, що потрібно вчиняти кожному з нас, кожному громадянину України, громадянину для того, щоб зробити так, щоб Україна була економічно ліпше порівняно з європейськими країнами, навіть найближчими нашими західними сусідами, Словаччиною, Польщею і так далі. От як діяти, там не казати там, що от влада щось зробить, а що робити кожному українцю для того, щоб як почати так, себе, робити... Так. Це все насправді настільки просто. Ти справді маєш починати з себе. Я переконаний, що та держава, тобто те, що ми маємо, це є відображення того, які ми є. Я скажу простий приклад. От нещодавно мені довелося, я втратив військовий квиток, відновлювати військовий квиток, так? І треба було пройти всю цю процедуру. Як відомо, це надзвичайно бюрократична процедура. Військкомати, комісії. І в мене було два вибори. Взяти там тих $100, занести і отримати військовий квиток через 3 дні. Я пішов по-чесному. Без кабарів, без нічого. Я цей квиток робив 4 місяці. 4 місяці, тобто оце наша така система. Але коли громадянин не буде говорити, що от я тут порушу закон трошечки, не там припаркуюся, тому що вони там роблять ще набагато гірші речі. І мені здається, що коли кожен громадянин буде поступати по закону, можливо, щось рушиться. Ну, але безумовно потрібні масштабні, глобальні реформи в Україні, тобто без яких цього так само не станеться. Можливо, це якось так жорстоко прозвучить, але... Принаймні, як на мене, то саме в таких подіях, жорстоких подіях, подіях з втратами людськими, але саме тоді такий піднімається національний дух, і, як знаєте, фраза «друзі пізнаються в біді», от якось, як ви розповідаєте про українців, не було б цих подій, не було б, мені здається, такої самосвідомості, і не знайшли б ми один одного, коли Схід і Захід просто об'єднуються. А воно, розумієте, так історично, не було б подій 17-18 року, де теж українці згуртовувалися, не було б подій там 40-х років, де теж українці, там 50-х, да, це УПА, які теж боролися за ту державу, потім 80-х. Тобто ми йдемо певними етапами, які, можливо, інші країни вже свою тисячорічну історію вони пройшли, а ми це йдемо в трошки швидшому темпі, можливо, десь трагічнішому, можливо, не все в нас виходить. Але мені здається, не можна говорити, що держава погана, держава не може бути погана, або держава розчарувала, може розчарувати влада, може розчарувати якісь процеси, ну, держава в тебе є одна, в тебе є твій прапор, в тебе є гімн, і ти маєш, я не розумію, коли можна розчаруватися в державі, я розумію, коли можна виїхати в іншу країну працювати, але не держава винна. Ну, ти сам собі країна, ти сам робиш цю Україну. Так, так. І я хочу на завершення закінчити от тією невеликим анонсом, тому що у нас сюрприз є до Дня Незалежності і до взагалі до Дня Прапора. У нас будуть лунати привітання з Днем Незалежності 35 мовами з цілого світу на нашій радіостанції. Отож, це поки так, що маємо 35, так, можливо, може ще буде, мови. Так, буде вже 37 відповідь. Маємо, дивися, вже так, оновлення вже прямо інформації. Зараз, як на Wall Street. Так, і ще чекаємо так. Інші мови, і ці всі мови, це дійсно люди з різних країн, які всі вітають так, Україну. Так, і всі вони говорять, все буде добре. Це дуже круто. Так, дуже круто. Все буде добре. Дякуємо, що прийшов до нас, Андрій. Дякую вам за запрошення. Раді тебе побачити, успіхів.